Це Андріївка, Бучанський район, Київщина. Схеми провели дослідження окупації на прикладі одного села. Знущалися, заставляли з автомата стріляли, намочили по ногах, щоб він палінку-малінку танцював. 12 числа їх розстріляли за півгодини трьох чоловік. Яремчука Руслана, першого, другого мого брата Кібукевич Віталія, третього Ганюка Вадима. Русські казали, ви туди не йдіть, тому що там ваших трупи лежить. Це в цьому місці він лежав. Головою туди, руки отак. Ви знаєте, не хочеться загадувати. Я почала кричати: відпустіть мого чоловіка, будь ласка. Вони мені сказали: іди домой відсюди, не приходи сюди більше. Після того ми більше нікого не бачили Андрія. Ну, ми тільки чули автоматний бруд. Його вбили зразу з автомата в дворі. Бачився, це ж пожар, тут все горіло, хата згоріла, все згоріло у нас. Всі кажуть, як ви просто остались живі. Вона на руках понаписувала свої адреси. Вона знала, що вона буде вмирати маркером. Хіба ж вони воювали з воїнами, вони з людьми воювали. Масштаб трагедії в одному селі. Схеми склали карту, де були знайдені тіла під час та відразу після окупації армією РФ. Вона померла від цієї війни. Я 100% знаю, мама б ще б жила. Спалений мікроавтобус. На узбіччі лежить тіло. Відео зафільмовано на початку квітня, після звільнення Андріївки від російських солдат. Довгий час тіло не могли впізнати. Він був в білій сорочці, зав'язаними руками, з борідкою. Для нас він був невідомою людиною, він не був мешканцем села. Ми його до цього не знали. Згодом чоловіка вдалося впізнати. І вже тільки майже там 3 неділі назад ми побачили, що розшукують волонтера в соцмережі. І по фотографії цього волонтера ми зрозуміли, що це і був він. Це волонтер Українського Червоного Хреста Євгеній Піскотін. Мешканка Андріївки Наталя Сидоренко разом з чоловіком шукала тіла загиблих, а згодом і ховали їх одразу після окупації. На момент зйомки, а це через 2 місяці після окупації, можливий доказ вбивства, частина волонтерського одягу, все ще лежала на узбіччі. Його куртка відпалювали, вона не згоріла. За допомогою супутника Planet Labs ми встановили, мікроавтобус уже перебував там 19 березня в розпал окупації, яка тривала до кінця місяця. А зв'язок з волонтером Червоного Хреста зник за 2 тижні до цього. 3 березня він зник, він поїхав вивезти свою сім'ю і на зворотньому шляху він пропав. 35 років в нього залишилась мама, жінка і 2 діток. Одному 6, другому 1.5. Неподалік було знайдено ще одне тіло 32-річного Олексія Черковського. Хотів з мамою, з сестрою і зятьом виїжджати. Він йшов по паспорт сюди, оказується. І вони, ті русські, його питають, куди ви йдете? Він каже, я в свою хату йду сюди, подивитися, що там. І куди його повели? Ми ж не могли вийти на вулицю. Ми сиділи в погребі, тому що нас постійно обстрілювали. А коли з'ясувалося, що він? Як наші прийшли. Наші прийшли. І потім ми знали, що там ці русські казали, ви туди не йдіть, тому що там ваших трупів лежить. І ви нас туди не пускали. В перші дні окупації, за словами свідків, прямо на подвір'ї власного будинку застрелили Юрія Кравченю. Його вбили зразу з автомата в дворі. Його не катували, його просто вбили в дворі. І ми тільки чули автоматний бруд. Вбитий мешкав по вулиці Меля. Меля – це головна вулиця села. Дорога, яка з'єднує Бородянку і Макарів, де точилися запеклі бої. А ось біля цієї електропідстанції теж під час окупації знайшли Ігоря Єрмакова. Оце шапка лежала його,
оце тут шапка, і він ниць лежав. Руки були зв'язані восьмеркою в нього, наче, ой, ну, це просто. А вся ліва сторона в нього була приплюснута так, і з уха кров. Цього чоловіка забрали прямо з дому російські солдати 2 березня, кажуть свідки. Їм просто сказали, командир хоче з тобою поговорити. І його як забрали, поговорити. Пішов без сопротивлення, да. Надіє, що просто поговорити і вернеться. Українські правоохоронці повідомили про підозру. І за нашу інформацію, саме у вбивстві Ігоря Єрмакова російському солдату Даниїлу Фролкіну. Серед доказів – розповіді свідків, які бачили, як російський військовий наніс декілька ударів в різні частини його тіла, через що той впав на коліна, згодом вистрілив чоловіку у голову. А це солдат Фролкін на фото із медалями Другої світової війни, який впізнав ветеран цієї війни, один із мешканців села. Це фото зроблено на мобільний телефон. Його російські солдати спочатку забрали у місцевого мешканця, а згодом загубили уже зі своїми знімками. Прийшли до хати і сказали всі телефони здати. А потім, вже коли окупація закінчилася, прийшли люди і кажуть, це твій телефон, мій телефон. Почав в ньому ковирятися і знайшов ці фотографії цих російських хулігану. От так ми познайомилися з їхніми, так би мовити, обличчями. Даниїл Фролкін, як встановило слідство інфо, військовий 64-ї мотострілецької бригади, ще відомо як Бучанські різники. Перед повномасштабним вторгненням його матір у соцмережах просила сина берегтися. Ось в цій будівлі місцевої ферми знайшли ще 2 тіла. Колишні однокласники Ігор Савран і Володимир Пожарніков. Їм було по 46 років. Ігор оце тут, а Вовка туди лежав. Той на боку, а той догори. Вовка, він був водителем. Він їздив на фурі останнім часом. А Ігор? Та він, мабуть, десь в охрані. Я чогось... В охрані? Ну, щось таке. У судово-медичній експертизі що було зазначено? Кульове поранення в грудну клітину. Там кількості не написано. Четверо тіл знайшли на вулиці Слобода. За словами свідків, в один день декілька разів під'їжджало авто, з якого виходили російські солдати у чорному і цілеспрямовано розстрілювали. 3 цивільних, за розповідями, так були вбиті один за одним. 12 числа їх розстріляли за півгодини 3 чоловік. Яремчука, Руслана, першого, другого мого брата Кібукевич Віталія, третього Ганюка Вадима. Всі були розстріляні, зв'язані руки ззаду. На коліна не ставала, черга по ногам і в затилок. 2 сусіди, Віталій Кібукевич і Вадим Ганюк, під час окупації свої родини відправили з села, а самі залишилися на господарстві. Місцеві кажуть, Кібукевича знайшли в підсобному приміщенні біля власного будинку. Ганюка – розстріляним у власному погребі. Він саме строїтель такий, бо він оце ж із цього погреба сам зробив усе. Ніхто навіть не думав, що це таке буде, вбивати будуть. Да. Хіба ж вони воювали з воїнами, вони з людьми воювали. Це у нього діти залишилися? Ну, хлопчик, один хлопчик оце. 5 повних років, у грудні 6 буде. Того ж дня на городі знайшли і Руслана Яремчука. Свідок – один із односельців. Вийшов на лавочку і ушли. Казапчики ушли, оці 2. Я заходжу, бачу, а він за хатою лежить. Ну, його з цього не з калаша, а з ПМа. Тіла чоловіків поховали біля їх будинків, а після звільнення перепоховали. Правоохоронці, з якими поспілкували схеми, на підставі свідчень не виключають, що до цих 3 вбивств міг бути причетний російський солдат Олександр Черясов із 64-ї бригади, військових, якої називають бучанськими різниками. Ми знайшли фото цього солдата з такими ж ініціалами в російській соцмережі «Однокласники».
Є тут його фото із іншими солдатами в однострої. Перед великою війною Черясов публікував пости про послуги вантажників, різноробочих у місті Хабаровськ, що на далекому сході в Росії. В іншій соцмережі ВКонтакті Черясов поширював фото з родиною. Відповідно до бази даних жителів Росії, доступ до якої має схеми, його звання може бути сержант, а місце роботи – військова частина 51460, де дислокується згадана 64-та бригада. У селі ширилася інформація, що деякі з розстріляних у селі після початку війни записалися добровольцями в тероборону. І ці списки могли потрапити до окупантів. Була така інформація, але я особисто не, ну, по-перше, не знаю, чи могли вони залишитися в сільській раді. Я їх не бачила там в сільській раді. У мене 100% їх не було, цих списків. Списки ці були першочергово, які зроблені. Я завіз їх у Макарівську ОТГ. От, і остальні списки були в ноутбуці спеціаліста. Ноутбук вона забрала, і списки ці не могли нікуди попасти. Розстріляні хлопці є, які взагалі не були не в теробороні ніде, ну їх розстріляли. Ну про що ми тоді будемо говорити, про які списки? В селі ставлять запитання, чи міг хтось інформувати ворога? До мене приїхало два БМП, до мами моєї. О, і шукали мене там по хаті, по сараях, по кладовках, по чердаках. О. І це було дуже неприємно, тому що це місцеві люди привезли їх до мене і переживав за сім'ю. Могли розстріляти, брата виводили на вулицю, автомат приложували до коліна. О. Він говорив, зачем в коліно, давайте вже зразу в голову. Дитина мала 6 років, вискочила на вулицю, почала плакати, кричати. І я думаю, щось у їх, може, зіграло. І, ну, не розстріляли, порозстрілювали тільки телефони. Якщо навіть хтось співпрацював з ними, також мають відповідати за це все. Ми всі живемо в одному селі, будемо говорити, їмо з одної миски. Бог все бачить і Бог все розсудить. Плюс є структури, які цим займаються, і люди мають бути покарані. На цій же вулиці Слободи, де розстріляли трьох згаданих раніше хлопців, в чужій хаті знайшли тіло Івана Рибицького. Його поховали спочатку на городі. Все, що мені відомо по смерті мого брата, це те, що в його хату росіяни, коли ввійшли, вони домагалися дружини мого брата. Брат кричав, не чіпайте мою жінку. Він намагався якомога захистити свою дружину. Після того, кудись його виводили ці росіяни. Причина смерті, за словами брата, не кульове поранення. Мені видали довідку про смерть, в якій було зазначено, що у нього розсічене обличчя, тобто дуже тяжка черепно-мозгова травма, несумісна з життям. На околиці села Андріївка був реабілітаційний центр, де лікували пацієнтів із різними залежностями. Зараз він зруйнований через обстріли. Саме тут вбили одного із пацієнтів центру Андрія Костецького. У нього пробита нога була. Це є відкритий перелом ноги, і все обличчя було в осколках. Він кров'ю зайшов. От поранення. Вони щось кинули тоді з танка. Вони думали, що він буде щось там на Нікідань біг ховатися. Це російські солдати кинуть? Так, да, ну і з танків, як їхали. Уже після окупації ось на цьому городі знайшли тіло чоловіка, якого згодом ідентифікували. Це Євгеній Степанюк. Випадково побачили, що тут знаходиться ще одне тіло. Він не був похований, як всі, а був чуть-чуть прикопаний, присипаний землею. Перед цим ми знали, що шукають Степанюка Євгенія, дружина і донька, і він був зниклий. Ми не знали, чи він потрапив в полон, чи, можливо, він загинув. І коли розкрили це тіло, то побачили, що це Євгеній, тому що для нього було притаманно багато татуювань. Знайшла тіло жінка, яка повернулася додому після звільнення села. Тут я тільки приїхала перший день, я поняла, що тут хтось закопаний.
насипи було, урівняно так зрівняно, і стояла лопата. Каже, помітила і кров на стіні. Кухня вся була залита кров'ю. І коври, і постелі, от це все перекидане. І написи в порожньому від запасів їжі погребі. Тут жив Льоха Ксіомі 11 Pro. У погребі було два матраса, буржуйка і гармошка, і два ящика бутилок. Вони там собі розвлікалися. З гаража забрали повністю все. Сварка, болгарка, бензопила, тачки, весь інструмент, все витягли. Нічого немає. Все побили, все потрощили. Холодильник треба перевернути, пообривати усе. Все потрощили, буквально все. На початку окупації тіло Євгена російські солдати занесли в один із будинків, а вже згодом його виявили прикопаним на іншому городі. Це за розповідями жінки, яка побажала не показувати свого обличчя. Вони нас вивели з хати, поставили на коліна. Тут стояли солдати, молоді-молоді дуже. Один стояв з кулеметом, інші стояли з автоматами. Двоє бігали по хаті, переверталися до городригом, перевіряли, є у нас чи нема мобільних телефонів, гаджетів. І тоді ми побачили, щось понесли. На цьому все ми не зрозуміли, що хто це. А вони його взяли, несли за руки, за ноги. Ну, ми вам вибрали. Підбросили жильця. А ми ж не розуміємо, що люди. І ми кажемо, що случилося? Нас тут і взяли, вивели, показали. Скажете, що це ви зробили. А що ми зробили? Ми, правда, його ванни прикрили, щоб вам не так страшно було. Наймолодший житель Андріївки, якого вбили під час окупації, 23-річний Антон Іщенко. Ось у цьому місці. Оце в цьому місці він лежав. Головою туди, руки отак. Так як його, видно, тягнули звідти. Тому що, ви знаєте, не хочеться згадувати. Тіло знайшов поруч зі своїм городом мешканець Василь. Його отримували в полоні російські солдати разом ще двома односельчанами. А згодом, замість нього, каже, туди помістили 23-річного Антона. Коли посадили цього Антона, то ті два хлопця залишалися, Антона взяли і повели. Потім хлопці чули постріли, і Антон більше не повернувся. Ну, по всій вірогідності його застрелили і тягнули сюди, його тут кинули. Люди ходили, шукали, приходили одні, другі, треті, не наш. І потім уже прийшла ця мама. Сказала, а в нього багато куль потім знайшли, чи як вони? Я вам цього не можу сказати, я не знаю цього. Ну, в голові говорили, що куля була, в голові. Через дорогу від місця, де знайшли 23-річного хлопця і де, ймовірно, загарбники утримували полонених, знайшли ще одне тіло Андрія Руденка. Місце показує його донька, яка пережила окупацію. І ось це місце. Ось тут він лежав, ось так от. Тут ще лежав плащ, а він лежить. Плащ, на якому його сюди то лі перенесли, то лі що, я так і до сих пор не знаю. Його забрали у морг, то ми принесли два нарциси і, ну, і поклали сюди їх як пам'ять. А де вони? А вже це було дуже давно, це було місяць назад, вже не зохранилися вони. Тіло Андрія помітили через півтора тижні після звільнення села. Його вдова Оксана Руденко розповідає, чоловік зник ще під час окупації. Я почекала день, в суботу вранці я не витримала, пішла до них, до російських солдат, туди в центр. Я підняла руки, тому що переживала, щоб мене не стріляли в мене. Підняла руки і йшла до них туди. Я до них близько не підійшла, мене не пустили. Вони почали сказати «стой». Я почала кричати «відпустіть мого чоловіка, будь ласка». Вони мені сказали «іди домой відсюди, не приходи сюди більше». А я все одно стояла, кричала їм, кажу «відпустіть мого чоловіка». От.
вони почали стріляти в небо. Я думаю, якщо чоловіка немає, ще якщо я не повернусь додому, у мене двоє дітей. От. Ну, після того ми більше ніколи не бачили Андрія. На момент зйомки, через 2 місяці після звільнення села, ймовірний доказ – плащ-намет, на якому знайшли тіло вбитого, залишався на тому ж місці, де й було тіло. Це неякісно проведення слідчих дій, якщо залишається безліч речових доказів, які бачать всі, і які взагалі не знаходяться в матеріалах кримінальної справи. На що згодом це може вплинути? На результати розслідування, на вироки. Україна ніколи не стикалася з таким масовою кількістю злочинів такого рівня складності. На сьогодні ми маємо 27,5 тисяч воєнних злочинів, які зареєстровані в Україні. І ця кількість зростає щоденно 200-300 нових злочинів. На кожен такий тяжкий злочин просто не вистачало ресурс. І, на жаль, це призвело до того, що частково не всі докази зібралися належним чином. У мене таке відчуття, немає ніякого розслідування. Якщо у мене чоловіка знайшли 11 квітня, а в мене взяли свідчення ось наприкінці травня, десь середина травня, кінець травня. Ну, ви вірите в те, що знайдуть убивцю того, хто давав наказ? Чесно? Ні. Можливо, треба щось робити. Я не знаю, що робити, наприклад. Я, по-перше, до сих пір не вірю, що його немає. Мені важко. Взагалі навіть говорити про це. Його батько домагається, щоб йому і родичам надали статус потерпілого. І вважає, що поки ця інформація не внесена в ЄРДР, він такого статусу не має. Ми від держави навіть не отримали належне відшкодування на поховання. За власні кошти ми збирали на поховання, і так само люди інші. Тут питання не в тому, що нам гроші нам не гроші нам потрібні. Нам потрібно відомщення, нам потрібна справедливість, нам потрібно верховенство права. Ми адресували Офісу Генерального прокурора запитання про статус родини Руденка і чекаємо на відповідь. Як з'ясували схеми, ще 3 мешканців села Андріївка загинули через бомбардування. Червона Гірка на Київщині – село з населенням близько 100 мешканців, належить адміністративно до Андріївки. Тут трагедія сталася 27 лютого. Петро Остаповський загинув на очах доньки і дружини. Чоловік пішов до хазяйства кормити, а ми стояли, вийшли з хати і отак от стали возле ступеньок, а ракета, мабуть, оттуда десь летіла, і прямо в нього рука, нога, голова. Важко це казати, звісно, і там воронка є, і з нього віші всі порвало. Бачився, це ж пожар, тут все горіло, хата згоріла, все згоріло у нас. Ну, бачите, це ми вже трохи повбирали, а це взагалі, всі кажуть, як ви просто залишились живі. Зараз ходимо, збираємо осколки. Он, подивіться. Дивіться. Казали, що це вроді ураган, а наскільки це воно правда, я не знаю. Рештки частин ракети все ще у них у дворі. Їх не забрали на експертизу. Жінки живуть у чужих людей і мріють про вагончик на своїй ділянці. Нам треба такий вагончик, щоб хоч кухня, душ, туалет був. Ну, самі бачите, які в нас умови. І, звісно, щоб іще, щоб якась допомога була, щоб хоч що-небудь допомогти. На перемогі 54 і досі знаходять кістки людини. Отам він. Сусідка вважає, що вони належать Івану Салюку. Його хата згоріла вночі після бомбардування. Бо його ж ще не поховали. Ну, сказали, що треба ж ДНК
два місяці вроді б треба ждати було. А нашу ДНК, як я знаю, що це він. Ще одна жертва обстрілу – жінка з Дому милосердя Людмила Кардаш. Всі пішли у підвал з того реабілітаційного центру, як почався обстріл. А вона не пішла в підвал, вона пішла в хлів і щось хотіла, піднялася, щоб щось дістати. І цей снаряд, він видно так через кришу, що він їй в спину попав. Дірка була отакого приблизно розміру на спині. І нирка торчала, і, ну, чим було. Ми отак по сусідських аптечках мусили брати, в кого перепіс, в когось мазь Вишневського, в кого марганцовку, чим могли промивали. Ну, два дні дуже мучилася. Вона на руках понаписувала свої адреси, вона знала, що вона буде вмирати маркером. І дуже не хотіла, щоб вона не хотіла росіянам, ну, щоб вони, вона дуже боялася, щоб її в Білорусію не забрали, каже, бо викинуть десь по дорозі. Кількість померлих природньою смертю під час окупації Андріївки вдвічі вище, ніж торік. У березні 22-го року померло 6 осіб своєю смертю від захворювань. Це під час окупації, можна так, сказати? Під час окупації, так. 21-го року 3 людини. Тобто вдвічі більше? Виходить, що так. А у березні 20-го не було зафіксовано нашим фельдшером смерті. Чи міг стрес, брак ліків і доступ до лікарів вплинути на смертність в селі? Донька померлої пенсіонерки Парасковій Олексюк розповідає, в яких умовах доживала свого віку її мати. Їх вигнали з власної хати, і вони перебували в оточенні російських солдат, головно в погребі. 100% вона померла від цієї війни. Якби не війна ця, і не, ну, просто серце не витримало. Я просто говорю те, що дуже тяжко, тому що ми не могли витримувати. Для нас це було важко. Серце в нас, пульс був 160 пульс серця. У моїх діток взагалі теж, так само в мене. І це просто, ну, не передати словами. Я 100% знаю, мама б ще б жила. Просто вона померла від того, що вони прийшли і таке зробили. Ще одна мешканка розповіла про обставини, за яких помер її чоловік під час окупації. Температура була висока, потім збили температуру, потім давлення теж збили. Так тихенько лежав, кажу, що болить? Кажу, все болить. А лікувати нічим було. І 8 числа утром помер. Якби не війна, то був би живий. Лікаря прокапали, буколи, антибіотики треба було. А де було їх взяти? Такий шустрий дід був, що ніхто не, як узнали, що ніхто не вірив, як це вмолування померти. Але що зробиш? Війна забрала. Я тільки вважаю, що це війна його забрала, бо не було кому лікувати. Російські війська залишили низку доказів після себе в селі. Це відео з телефону, який забрав російський солдат у однієї родини. Певний час власники телефону могли спостерігати онлайн за життям цього росіянина. Чи ти не знімаєш, ти дебіл? Ні, розмовляю. Ось російський солдат їде через Прип'ять, це в Чорнобильській зоні. Телефон показує згодом його координати в Білорусі, місто Наровля. А 14 квітня, через два тижні після того, як Андріївку залишили російські частини, телефон показував його місце знаходження вже у селі Сидоркін, Білгородській області Росії, де він переглядав російські новини. Російську федерацію українських біженців прийняті міри. Ані евакуйовані. Пострадавших ні. Так він цікавився, що означають літери В та З. Схеми розшукали сторінку цього солдата в соцмережах. Він там, як Денис Волков. Є фото у військовій формі з написом «Армія Росії». Є з дитиною та дівчиною. Він цікавиться і підписаний на сторінці із Улан-Удэ. Це столиця Республіки Бурятія в Росії. У селі мешканці знайшли воєнний квиток іншого солдата Погорельцева Владислава Юрійовича, який народився в місті Благовіщенськ Амурської області. А також посвідчення російського лейтенанта Таранухи Василя Євгеновича, командира взводу військової частини 614-24. Це 69-та окрема козача бригада прикриття. У селі замість садочка – руїни.
Одне з місць дислокації російських солдат – сільська школа. Директор проводить екскурсію. В нашій школі стояли війська Російської Федерації. Вони залишили після себе дуже багато слідів. Чи осколками, чи пулями ось таке наробили. Пройдемо далі. В багатьох класах було таке, що в одному кутку вони їли, в другому, вибачте за такі особливості, ходили в цьому самому класі до туалету. Тобто це в них було нормально. Ходіть далі. Майже у всіх класах знімали дошки, познімали інтерактивні дошки, забрали комп'ютери, ноутбуки. Ну, вся техніка, яка була забрана. Російські солдати позалишали по собі купу написів. Знову ж таки, від інтерактивної дошки залишилися тільки сліди. І он проектор мав висіти, його немає. Ну і залишили після себе автограф на дошці. Колюнька Пітерський якийсь у нас в цьому класі бував. Написи – символи неіснуючого Радянського Союзу «Серп і молот». На цьому місці було написано «Пусть знову буде мір і герб Радянського Союзу – серп і молот». І вони вибачаються і пишуть, що вони цього не хотіли. Ну і портрет Зеленського. Ще директора вразило розстріляні українсько-російські словники. Зверніть увагу, два словники україно-російських. Вони обидва простріляні. Я не знаю, чи це була випадковість, чи це їм не сподобалось це. Тому ось така картина у нас. Їхню логіку зрозуміти дуже важко. Тому що дуже багато речей таких, що ну, якби воно не повинно бути, а навіщо вони це робили, я не можу зрозуміти. Схеми записали також історії, які люди пережили під час окупації. В цьому будинку поранили жінку, бо, за розповідями тутешнього мешканця, російський солдат почав раптово стріляти із стрілецької зброї. Вони тут сюди встановили, побачили жінку, прийшла з погреба, з цього угла прямо у двері. Там яблунька побита пулями у дверях. Стріляли, постріляли, сіли, де поїхали. Сваху нашу ранили. В іншій частині села змушували танцювати під російські пісні. Знущалися, заставляли з автомата, стріляли, намочили по ногах, щоб він калінку-малінку танцював. Автомати приставляли, стріляли, вони нас поставили на коліна і сказали... Бабушки, сука старая, роздівайся. Да. Розділи хлопців, дітей моїх аж трусило, так було. Це лютий місяць був, сніг був на вулиці. А тоді вони сказали, смотрим в глаза. І отак подійшов один з автомата по машинах. І встав поливати. У нас три машини, три автомобілі стояли наші. Вони розстріляли нам три автомобілі. Тоді нас на 6 суток закрили в погребі в хаті. Сказали, щоб ми не вилазили, не висовувалися, не дихали. Все, щоб ми тут нас і видно не було. Але коли їм потрібно було, то вони прилітали, вибивали скло або виламували двері, виводили нас на вулиці, шманали хату, що їм треба брали, забирали і сказали знову влізти в погріб. 17 загиблих від російської зброї. Шестеро померлих, начебто природньою смертю, але причиною цьому може бути нестача медикаментів та доступу до лікарів. П'ятеро заручників, а ще поранення, крадіжки, 70 зруйнованих вщент приватних будинків, садок та школа. Такі наслідки окупації російською армією лише одного села в Україні. Села, в якому до повномасштабного вторгнення Росії населення налічувало більше 1000 людей.